13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 75-ту річницю звільнення України від німецько-фашистських загарбників відзначили у Хмельницькому покладанням квітів до могил загиблих воїнів та хвилиною мовчання. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного Тетяна Ворожцова. За її словами, голова ветеранської організації Хмельницької області Володимира Купратова до лав Червоної армії мобілізували 250 тисяч осіб з області, з яких в бою загинула майже половина. Під час окупації нашої області замордували та розстріляли 478 тисяч населення. З них 212 тисяч – це мирні жителі. До початку Другої світової війни в Хмельницькій області налічувалось 1 750 000 жителів, додає Володимир Купратий. Росія може оголосити звільнення українських моряків, в тому числі і шепетівчанина Сергія Цибізова, у розшук, якщо справа дійде до заочного суду. Про це Суспільному повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, в Росії моряки лишаються у статусі обвинувачених, адже провадження проти них не закрили. Свідчити дистанційно в режимі відеоконференції вони права не мають. Вони мають туди поїхати, або ж якщо Росія ухвалить рішення проводити суд заочний, тоді обов'язкова умова перебування підсудного за межами Росії. Федерації або ж оголошення його в міжнародний розшук. Але є варіант, коли російська влада не передаватиме справу до суду, а може справу призупинити, що теж недобре. Тому що в такому разі зупиняється термін давності і ніяких гарантій, що через 5-10 років ця справа не поновиться і когось із моряків не захочуть затримати десь за межами України. Тому головне наше завдання – працювати над закриттям справи, пояснив Полозов. Нагадаємо, українські військові кораблі «Нікополь», «Бардянськ» та «Яникапу» російські силовики захопили 25 листопада 2018 року в районі Керченської протоки. У полоні опинилися 24 моряки, серед яких і Сергій Цибізов. Моряків звинуватили у незаконному перетині кордону. У травні Міжнародний трибунал ООН з морського права наказав полонених українців звільнити, а кораблі повернути Україні. Тоді Росія вимогу проігнорувала. 7 вересня моряки разом із 11 українськими політв'язнями повернулись в Україну. В Хмельницькій міській дитячій лікарні, куди після вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди привезли 10-річного травмованого, коментувати його стан відмовилися. Черговий лікар послався на лікарняну таємницю. Прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега каже, що те, що стало можливою причиною ДТП, ґрунтовну відповідь на це може дати лише досудове розслідування після низки експертиз. Наразі відомо, що стан 10-річного хлопчика після ДТП важкий, проте його життю загрози немає. Про це повідомив анестезіолог-реаніматолог обласної дитячої лікарні, котрий супроводжував дитину до міської дитячої лікарні, Сергій Банас. За його словами, після обстеження у відділенні нейрохірургії у Хмельницькій обласній лікарні у травмованого крововиливів та переломів не виявлено. Дитина перебуває у свідомості. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода, у котрій загинула родина з Хмельницького, сталася вчора о 8:16 поблизу села Солопківці Ярмолинецького району. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега. Зіткнулися автомобілі Volkswagen легковий та вантажівка DAF. В результаті цієї автопригоди на місці події загинула ціла родина. Це батько, він же водій автомобіля 77-го року народження, його дружина 80-го року народження і їхня 14-річна донька. А в автомобілі з ними знаходився ще 10-річний син. Хлопчик отримав травми, його госпіталізували до лікарні. Водій вантажівки на даний момент поки що ще за наданням медичної допомоги не звертався. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, каже Інна Глега. У туристсько-краєзнавчому квесті визначили переможців. У молодшій віковій групі переможцями стала команда обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді «Шоколад», керівник Сніжана Долінська. Серед старшої вікової групи перемогла команда Красилівського військово-патріотичного клубу «Житниця Поділля», яким керують Борис Андрійчук та Валерій Вобув, розповідає директорка обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталія Колесник. Далі ж сильніші команди будуть брати
певні гуртківці можуть брати участь в змаганнях. Змаганнях з орієнтування, змаганнях зі спортивного туризму, велосипедного туризму. Тобто це як процес підготовки до змагань, які потім проводяться в кінці навчального року. Нагадаю, 14 команд гуртківців обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді змагалися у туристсько-краєзнавчому квесті в Хмельницькому парку Чекмена. Учасники виконували завдання із спортивного орієнтування, медицини, спортивного туризму та краєзнавства. За мапою команди шукали в парку Чекмена 4 бази, на кожній з яких гуртківці виконували завдання. Це бази смуга перешкод, медицина, військово-спортивна смуга та краєзнавство, розповідає головний суддя змагань Дмитро Федчишин. Історія, медицина, біологія, фактично, також достатньо потрібно мати хороші фізичні навички. Ну, загалом їм потрібно багато різних елементів освоїти, щоб виступити на високому рівні. 70 учасників велопробігу взяли участь у закритті велосезону у Хмельницькому. Про це розповів організатор акції, голова громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук. За його словами, велопробіг присвячений популяризації велосипедних доріжок в обласному центрі. 4 роки катається на велосипеді, каже учасниця велопробігу Анастасія Ярова. Щодня проїжджає від 5 до 7 кілометрів, додає пані Анастасія. Це те саме мій звичний ритм, я навіть щодня на велосипеді катаюся, на роботу з роботи, ну і намагаюся в їхні так само проводити своє дозвілля більш якось якісніше на природі, на свіжому повітрі. Велопробіг стартував у парку імені Чекмена. За словами організатора акції Віталія Поліщука, велоколона рухалась вулицями Проскурівського підпілля, Каменецька, Прибузька, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру, Свободи. По можливості їхали велодоріжками, додає Віталій Поліщук. Головна фішечка нашого заходу – це велопробіг, і ми постарались прокласти маршрут таким чином, щоб він проходив якнайбільше по велодоріжкам, щоб звернути увагу пішоходів, що велодоріжки вони для велосипедистів, а пішоходи повинні рухатись по пішохідній частині, по тротуару. Тому що багато відбувається зіткнень велосипедистів з пішоходами саме на велодоріжках. І причому для цього немає жодних підстав, тому що є поруч нормальний тротуар, але люди все одно ходять по велодоріжкам. Фінішувала велоколона біля кінотеатру Шевченка, каже Віталій Поліщук. Я думаю, всі отримали задоволення. Я думаю, це добрий захід. І цього разу ми провели велопробіг саме велодоріжками, ті, які у нас вже є в місті, за останні кілька років буквально побудувалися. І хотіли нагадати пішоходам, що це місце саме для велосипедистів, щоб ми не заважали ні на дорогах, ні на тротуарах. За словами організатора заходу Віталія Поліщука, велопробіг протяжністю у 10 кілометрів тривав 40 хвилин. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.